Ой, верше, мій верше, мій зелені верше. Уж мій так не буде, уж мій так не буде, як пило перше. Уж мій так не буде, уж мій так не буде, як пило перше.
це зустріч на князя Романа, і сьогодні говоримо про львівські традиції, про традиції родинних династій, які у Львові живуть. І як належиться людям династійним, це дуже скромні, невибагливі люди, які абсолютно не вимагають до себе особливої уваги, але увага львівського радіо є завжди. І тому сьогодні в гостях зустрічі на князя Романа пан Роман Одрехівський. Вітаю вас, пане Романе. Дякую. Доброго дня. Ви є носієм прізвища Одрехівський для багатьох і львів'ян, і українців, і людей світу. Це прізвище вже стало символічним, тому що означає, що люди з цим прізвищем так чи інакше є дотичні до того, щоб з дерева робити художні твори. Це є пластика дерева, це є скульптура, це є цілий світогляд. У вашій родині хто є основоположником цієї початкової лінії? Як все почалось? Почалось з того, що різьбленням у 20-х і 30-х роках займалися мій дідусь Павло і мій батько Василь і мій дядько Іван. І згодом дядько Михайло, який він був молодший, який підріс. Різьбленням займалося ціле село Вілька, повіту Сянік Львівського воєводства. На той час? На той час. Спонукало розвитку різьблення наявність курорту Івоніч, який близько, Криниця була далі, а Івоніч був поруч. По-українськи це не пан Іванич, від слова Іван, бо це давні князівські українські міста. І майстри різьблення різьбили косулі, орли, палиці, тарілки і передавали на збут у Івоніч, де відпочивали такі заможні люди, які купляли ці твори. На них звернув увагу в 30-х роках великий меценат українського мистецтва Володимир Паньків, колишній діяч Західноукраїнської Народної Республіки. Це випадково сталося, чи, можливо, він там випадково він відпочивав? Звернув увагу на тих, хто торгує. Тоді не було, можливо, менеджерів, або різьбярі не мали з ними стосунків, в робочі дні працювали, вихідні продавали. Можливо, навіть не задумувалися про те, що це є витвір мистецтва, і людина мала як додатковий заробіток. І думаю, що вони були не одні, але професійне око Володимира Паньківа все ж таки побачило. Так, як я вже сказав, ціле село Вілька займалося різьбленням. І родина Сухорських, і Бенчів, не тільки Одрехівських, і Ілічів. Незвичайно те, що село було невелике. Це було фактично ніби присілок від Романіва, Риманів по-польськи, Риманів, давнє княже місто. Все село, практично, мужчини, інколи навіть і жінки, допоміж народу, займались різьбленням. І Володимир Паньків, великий меценат українського мистецтва, це помітив і став допомагати навіть у Львів на ринок привозити різьбу для збуту. І у Львові у центрі була його крамниця. Це було, скажімо, напроти пам'ятника Міцкевича. Це був Володимир Паньків мав крамницю. Ось. Яка для львів'ян більш відома як магазин Барвінок. Ну, так, і серед іншої продукції, я, на жаль, не маю фактів, яка продукція там продавалась, а були сувенірні вироби із різьблення. Тобто в міжвоєнний період родина Одрехівських була вже представлена ринку у Львові. Зокрема, вже в другій половині 30-х років це однозначно і точно. Тоді чи була ознака мистецькості, оцінки творів? Була. Лемківська різьба відрізнялась, наприклад, від гуцульської чи єворівської об'ємністю, пластичністю. Гуцульська і яворівська теж велике мистецтво, але вони мають інший творчий почерк. Гуцульська різьба – це, в першу чергу, плоскорізьблення. Так, а яворівська – це полаковані поверхні, теж полоскорізьблення. Я ще раз підкреслюю, в жодному випадку не применшую значення і гуцульської, і яворівської різьби – це великі твори мистецтва. А лемківська має свою специфіку, це відрізняється об'ємністю. Навіть рельєфні різьблення, тарілки лемківські – не характерно об'єм, в першу чергу. Тобто, із трьох найвідоміших шкіл різьблення на Західній Україні – гуцульської, яворівської і лемківської – лемківська саме відрізняється тим. Можливо, гори такі, і це відображається в світогляді. Можливо, це питання, яке окремо варто вивчити. Яка доля Павла Одрехівського, як людини, яка започаткувала цю традицію у вашій родині? Це був міжвоєнний час, але зрозуміло, що кожен чоловік, як був на рахунку у будь-якої держави, в якій би наша автентична територія не перебувала, чи то Австро-Угорська імперія, чи пізніше всі ці жахіття Другої світової війни, але чоловік ходив на війну. Так, справа в тому, що Павло Одрехівський ще застрав Першу світову війну, в 18-му році він
був мобілізований в Австро-Угорську армію, скажімо, вже в кінці самоіснування Австро-Угорщини, і мав досвід військових дій. Очевидно, він там отримав спеціальність сапера. Там ж як призвали спеціальність. І так само в польських воєнних документах числився як резервіст-сапер. Після мобілізації він в 21-му, 22-му, можливо, 23-му, то, що не пам'ятаю з розповіді батька, служив вже в армії, був мобілізований в новостворену польську армію, згідно як громадянин Польщі. І після виходу вже з армії розпочав активно займатися різьбярською діяльністю, залучаючи до цього своїх дітей, в першу чергу синів Василя і Івана. Однак в 39-му році, в серпні, Павло Одрахівський був призваний 6 чи 7 серпня, точно не пам'ятаю, на перепідготовку. Очевидно, все-таки Польща готувалась до війни. Це менше місяці, чим почалась війна. Даремно кажуть, що Польща ніби не готувалась до війни. На перепідготовку. І з того часу до 46-го року про нього не було жодних відомостей. Таким чином, сім'я займалася різьбленням і в окупаційний період, але вже очолював сім'ю старший син, мій батько Василь і Іван. Вони займалися різьбленням, в тому числі і в воєнний період. 6 серпня так. Павло Одрахівський був призваний у армію, тому що вже ми знаємо, що 1 вересня розпочалася Друга світова війна, яка втягнула практично майже весь континент і всі народи. І до 46-го року родина нічого не знала про батька. І його дружина з кількома дітьми? 6 дітьми. Залишилася одна у тих тяжких умовах війни. Так. У дивній країні, великій країні, де мало любові й тепла, у тихім подвір'ї, в маленькій квартирі маленька людина жила. Людина маленька, мов гілка тоненька, у вирі великих подій. В цім світі прекраснім маленького щастя найбільше хотілося їй. В цім світі прекраснім маленького щастя найбільше хотілося їй. Маленька людина велику державу на плечах вузеньких несла. Велика держава її зневажала, інакше вона й не могла. Великій державі в борінні і славі було озиратися гріх. На тихих і мирних, і віддано вірних маленьких героїв своїх. На тихих і мирних, і віддано вірних маленьких героїв своїх. Маленька людина у дивній країні зробила усе, що могла. І в тиху годину, печальну годину, тихенько зі світу пішла. І ніжно, як ненька старенька, взяла її в себе земля. Планета Земля нескінченно маленька, якщо подивитись здаля. Планета Земля нескінченно маленька, якщо подивитись здаля. Вашої родини теж торкнулася ще страшна біда. Це здавалося, що коли є земля під ногами рідна, то ще можна все це витерпіти. Але коли почалась депортація корінного населення, то це, мабуть, здавалося, що це вже кінець світу. Але це торкнулося і вашу родину, і вашу бабусю, вашого батька. Так, в 45-му році вони були репатрійовані на територію України. Я ходив в архів.
Маю документи про репатріацію, діду там не числиться, бо він не був у складі сім'ї, тільки голова сім'ї, як моя бабуся, мати Анастасія Іванівна Одрехівська. І там перелік цих дітей, там відповідно скільки землі, там кубатура приміщення, яку вони покинули, і в Одеську область, на місце, де була німецька колонія. Тобто села, з яких виселили німців, їх переселили. Варто сказати, що це село, де жили німці, відрізнялося акуратністю будинків, великою вишуканістю столярки, клямки нікельовані були на дверях. Але, розумієте, це були люди з гір, як розповідав мій батько. Їм складно було освоїти це степове господарство. Інша культура землеробства, інші рослини, і не було де займатися різьбленням, до якого вони привикли, переважно з якого вони жили. Бо ще раз кажу, в горах землі були малородючі. Але того ж матеріалу, дерева там не було. Не було. Дерева, матеріалу не було, в першу чергу липа. І вони вирішили якось все-таки ближче до тих місць, де є дерева, де можна займатися різьбленням. І тут моя бабуся, мати мого батька Анастасія Іванівна Одрехівська, сказала моєму батьку Василю: ти пригадай, як Паньків, який живе у Львові, допомагав збуту, в тому числі навіть під час окупації німецької, нашим творам, підтримував нас, допомагав у Львові реалізовувати. Очевидно, він є у Львові. Поїдь на площу Міцкевич до цього магазину і попробуй його відшукати. Каже, тому що, бачиш, тут зовсім інші умови, мене люди степові, і нам тут складно буде жити. Розумієте? Тим більше мова пройшла про запис до колгоспу, а це було справжнє рабство, люди ні паспортів не мали, ні нічого. Це було рабство, справжній колгосп тоді. Паспорти вже в 60-х їх почали давати. І Василь послухався мати, на товарняках три ночі, з його розповіді, їхав з Одеси до Львова. Це була дуже небезпечна ситуація, тому що просто так квиток купити не можна було. Треба було мати документи і ордер. І нарешті він опинився у Львові, і завдяки прибиральниці, яка в цьому магазині працювала, може, вона ще в 30-х років працювала, віднайшов Володимира Паньківа. Володимир Паньків забажав зустрітись. Тобто він пережив і німецьку окупацію, так, і дожив до радянських Володимир часів. Паньків, так. І в радянські часи очолював після війни музей етнографії та народних промислів. Він був директором, Володимир Паньків. І видав книжку про майстрів лемківської різьби. Самий перший. Про це ніхто не згадує. Лаври приписують іншим дослідникам пізніше. І завдяки Володимиру Паньківу вся сім'я переїхала до Львова. Володимир Паньків допоміг з пропискою. Підстава була законна. Володимир Паньків добився заснування різьбарського цеху. Відповідно, люди мали бути десь прописані, мав десь прописати. Володимир Паньків себе, мого батька, прописав, здається, ще якоїсь сім'ї. І відповідно була підстава для роботи і видачі паспортів. Різьблення і цей талант і потяг до цього, можливо, і врятував вашу сім'ю. Так. І таким чином потрохи не тільки сім'я Одрехівських, інші сім'ї Сухорських, Бенчів, інших почали переселяти в західні області України поступово. Крім того, що артіль імені Лесі Українки, яку, ну, мій батько теж брав участь у заснуванні, але, очевидно, під керівництвом Володимира Паньківа. Це у Львові була створена така? Так. Все-таки Володимир Паньків був директор музею, крім того, він був членом різних організацій. І виключно завдяки Володимиру Паньківу лемківські різьбярі були переселені поступово до Львова, Трускавця, Моршина. І знов наступив післявоєнний розквіт лемківської різьби, який вже описаний в працях відомих науковців Миколи Моздаря, Будзана та інших мистецтвознавців. Це вже той розквіт, сплеск лемківської різьби, який відомий післявоєнний. Ці орлики, які почали наслідувати різні артілі потім. Якщо в кінці 30-х ще лемківські майстри брали участь у оздобленні церков, наприклад, Телява, Михайло Орисик, відомий різьбяр, брав участь, я не знаю долі тої церкви, може пропала через іконостас, то вже, звичайно, післявоєнний період вже вони, радянські періоди, не мали можливості ці участі брати, бо лемківська різьба об'ємна, пластична, основний сюжет – виноград, що є символом Пресвятої Євхаристії, і цей зрозумілий і для лемківських різьбярів сюжет вони переносили в іконостасне різьблення, от як Михайло Орисик в Телява церкві, але тут же вони були позбавлені цього моменту. Саме в той час. Де ж таки був Павло Одрехівський? Отже, сім'я переселилась без голови сім'ї. І поступила інформація, але в Тернопільську область, про те, що через воєнкомат, що є живий їхній, пропавший безвісті, який числився в документах, батько Павло Одрехівський, що він зараз знаходиться у Великобританії, конкретно в Шотландії. І Павло Одрехівський прибув в 46-му році восени.
Він спочатку в Польщу прибув, але виявили, що його сім'я була переселена в Україну, в СССР. Тобто він шукав свою сім'ю. Шукав сім'ю, він приїхав і теж влився в це різьблення. Йому, як члену артілі, дали паспорт. Павло Одарховський займався переважно рельєфним різьбленням. Тарілки, а також палець. Ну, Іван і мій батько Василь – об'ємним. Фігуративна пластика, що є в музеях в Києві. Ну, мистецькі твори – це композиції, фігуративні, тематичні. Але повернемося до початку Другої світової війни. Так, як виявилося, потім з розповідей, ще я застав дідуся живого. Дідусь помер, коли мені було 14 років. Шкодую, бо я тоді ще був молодий, так дуже тим не цікавився. Багато чого знав з розповідь мого батька, бо все-таки розповідь з очевидцем, учасника подій, це найважливіше. От. Так вийшло, що в 39-му році, у 17 вересня в Тернополі, в зв'язку з розпадом польської держави, польські частини, хто опинився на радянській території, хто на німецькій. Долю тих, що на німецькій, я не знаю, вони, певно, теж були задіяні до бойових дій. Ті частини, вони були організовано взяті в полон радянською владою і їх утримували на примусових роботах в Кривому Розі, на рудниках, де були дуже шкідливі роботи. По інформації, які мій покійний дідусь розповідав, польські військові, ну там були люди різних національностей, і білоруси, і українці організували страйк. Ну, вони ж не були одиночні, там багато людей на цих рудниках загинуло, а вони ж були маса людей, вони організували страйк, а з такою масою людей справитись не так просто. Це в якому році? В 39-му вересні. І, очевидно, про них знали на Заході, що вони там в полоні. І після того їх перевели у червні 40-го року в Комі СССР на лісоповал. Значить, і вони там були, вони би, очевидно, загинули там всі. Багато загинули від виснажень, тож ліс рубали не бензопилою, а сокирою вручну. Але дідусь був з села, з гір, він звикши до такої роботи. А багато людей, які до тої роботи були незвиклі, загинули зразу. Зі слів мого дідуся, вони би загинули там всі. Але їх, як не парадоксально, з лабиринту смерті вирвала війна. Наскільки я знаю, вже буквально через декілька тижнів після нападу Німеччини на СССР між Сталіною і Черчиллем була зроблена угода про утворення польської армії. Але виникало питання, під чим керівництвом буде ця польська армія. Їх перевели, то я знаю зі слів дідуся, вже з Коми СССР дали харчування, ну, припогане, в Середню Азію. І там не всіх, але велику кількість тих військових, багато з них були спеціалістами, так як мій дідусь, сапери. Це ж люди були підготовлені, підготовити спеціаліста треба час. Попали під командуванням генерала Владислава Андерса. Мій дідусь попав там в армію, і остаточне рішення прийнято було Сталіном передачі на Західний фронт цієї армії. Ну, можливо, англійський уряд добивався, вони ж воно вимагали. Бо таку масу людей сховати не можна було. І таким чином через Іран, Ірак, Палестину, Єгипет вони попали у диспозицію англійського командування. І вони опинились на італійському фронті. Але виникло питання, треба було звільнити шлях і на Рим, і визволити Італію. Але проблема в тому, що в горах був монастир Монте-Касіно, зайнятий німцями. І необхідно було взяти цей ж монастир. І, на жаль, під час бойових дій більша частина тої армії загинула. В тому числі, ну, вийшло так, що дідусь мій залишився живий. До речі, він був сапер. З його розповіді сапери наразі йшли перші. Бо перед наступом сапер має розміновувати. Це було дуже складне питання. Але він лишився живий і має хрест. За Монте-Касіно, а взагалі має 4 чи 5 бойових нагород в армії Андерса. І зараз ми слухаємо пісню виконання нашої галичанки Ренати Богданської, дружини генерала Андерса, відомої Ірени Андерс. По млечній дорозі мислі нашим кном, ноц в ноц, як золоте гвязди в кужель сньом, і пензом до далеких укоханих м'яст, і єсть їх вєнцей, ніж на небі гвязд. Więcej po mlecznej drodze myśli lecą w świat do strzech słomianych, do rodzinnych chat i niosą wiarę w
то, же зараз ближчий час. Ти мій помкнєм і з ними враз. Нагадую, що у студії Львівського радіо сьогодні зустріч з художником, скульптором, мистецтвознавцем, доцентом кафедри дизайну Національного лісотехнічного університету України паном Романом Одрахівським. І дякуючи пану Роману, сьогодні просто мандруємо в просторі і часі на прикладі однієї родини, розуміючи, що в ті часи лихоліть навіть важко уявити, як людям без теперішніх засобів зв'язку було важко зустрітися, знайтись і об'єднатися знову ж таки в своїх родинних зв'язках. І це на сьогодні це дійсно подвиг, який заслуговує пошанування. І продовжимо з того, що вся родина Одрахівських опинилася і продовжила свою творчу діяльність уже у Львові. Так, отже, дідусь Павло Одрахівський працював, він так і освіти художньої не отримав. Так само, як брат батька Іван, він працював переважно народним майстром, хоча Івана твори об'ємні, пластичні, фігуративні. А батько в 48-му році вступив у училище декоративно-прикладного мистецтва, в 51-му – Львівський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва. Батько був учнем відомого українського скульптора Івана Васильовича Севери. Це Іван Васильович Севера – це окрема розповідь. Він вчився, він уроджений з Австро-Угорщини, потім під час Першої світової війни попав в Росію, вчився в Петербурзькій, потім Петроградській академії мистецтв, потім Пражській і завершив академію в Римській академії мистецтв. І потім, хоча він був звідси з Західної області, він опинився на радянській Україні. Потім вже після війни він приїхав викладати в Львівський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва. Батько Василь Одрахівський неодноразово розповідав, що він мав велике щастя вчитись такого відомого, талановитого педагога, патріота, скульптора, визначного педагога, не просто як Івана Севери. І батько закінчив інститут декоративно-прикладного мистецтва, але він, власне, вніс елементи лемківського різьблення у професійну скульптуру. Значить, варнак за твори мистецтва – це скульптура з дерева. Вони зберігаються у музеї українського мистецтва в Києві. Здається, він називався раніше Державний музей українського образотворчого мистецтва. І інші твори – Шкрібляк, видатний гуцульський різьбяр, з тарілкою стоїть. І далі почався його творчий розвиток митця, один із співавторів пам'ятника Франка у Львові, і далі, і далі. На жаль, тоді пам'ятники українським письменникам не дуже ставили, це тепер ставлять вже багато. От. Ну, відповідно, і батьківську лінію унаслідували і ми, старший брат Володимир, професор Національної академії мистецтв, і я. Ми продовжуємо батьківську традицію. Я в 80-х роках працював в художньому комбінаті, художником-оформлювачем, а потім з 90-го року на викладацьку роботу. Власне, прихід до викладацької роботи спонукало мене до наукових досліджень мистецтвознавчих. Ну, що ж я мав досліджувати? Очевидно, в першу чергу, лемківську різьбу, яка мені була близька, хоча мене, яким Прохорець Запаско, який відав аспірантами в той час в Академії мистецтв 92-му, мене схиляв і графіку українську досліджував, він в тому був. Але потім він сказав, ну, виберіть то, що вам ближче за духом. І, відповідно, я взявся дисертацію про різьбарство Лемківщини. Моїм керівником був відомий український мистецтвознавець Микола Іванович Моздер, знаток різьблення і лемківського, і світового в цілому. Завдяки йому, виключно завдяки його вмілим старанням як керівника, я завершив цю роботу і захистив дисертацію. І згодом я за цим матеріалом видав дві книги. Першу, ну це вже книжка, це не дисертація, то вже інше там, де що є, переробив вже. Це «Різьбарство Лемківщини» і «Сакральне різьблення по дереву Галичині». І це «Сакральна різьба по дереву Галичині» стосувалася 19 століття і першої половини 20 століття. Так, так, так. Ну тут же ширше регіон, там не тільки Лемківщина, тут же Галичина і Гуцульщина, і Тернопільщина. Ну, то, що була територія Галичини. Тобто, Львівська, Тернопільська область без двох районів, без Вишневецького і Кременецького, це Волинь, і Івано-Франківська, і значна частина Підкарпатського і Малоєводського воєводств Республіки Польща, що є Галичина, де українське населення. Ви сьогодні є практикуючим художником, чи так, тільки науковцем? Так, справа в тому, що наукова робота забирає багато часу, і викладацька.
Ось. Я стараюся теж бути і практикуючим художником, але наукова робота мене останнім часом захопила особливо. І викладацька, бо там потрібна методика. Я підготовив і видопосібник по викладанні скульптури для студентів нашої кафедри дизайну. І низку інших методичних робіт по викладанню. Це теж займає трохи часу. А як сьогодні от молодь, студенти ваші, ті, для кого ви працюєте, ви відчуваєте відповідь, слухають, приймають, мають потребу в цьому і будуть продовжувати ці традиції? Ви знаєте, як і у всі часи, дехто може і не буде продовжувати, але я думаю, що добра половина буде продовжувати. Тобто відношення, воно переважно, як було і в мої часи, коли я був студентом, знаючи долю наших випускників, так само і тепер. Деякі з них, от в Аграрному університеті я працював на кафедрі архітектури, Степан Пісьо став відомим живописним пейзажистом, неодноразово мій колишній студент у виставках брав участь. Зараз таке відчуття, що все зупинилось на окремих іменах, які вже є традиційними. Чи відчуваєте ви навіть наступ собі на п'яте, як майстрові, як митцю, молодих, нових, цікавих, які можуть зайняти? Я дуже радий, коли молоді цікаві займуть ці місця, тому що повинен бути творчий розвиток наступних поколінь. І є, і в нас на кафедрі дизайну був такий студент Ігор Мазур, який займався пластикою, на жаль, відійшов, помер. Він випускник нашої кафедри, і конкретно і мій студент був. І нас є такий Петро Сметана, правда, він більше живописом займається, я скульптуру викладаю, який теж випускник нашої кафедри. І в дизайні так само працює, там вже більше. Я назвав чисто творчі спеціальності скульптури і малярства. Пане Романе, можливо, певні секрети відкрити, але над чим ви зараз працюєте? Можу сказати, я хотів створити серію пам'ятних медалей. Це моя люба математика. Колись я до тисячоліття Києва, до тисячоліття Хрещення Русі, 88-му створив це мене. Вони деякі виставлялись, деякі були в інтернеті. Це мене спало. Тобто серія медалей присвячена лемківським місцям. І Воніч, може, і Криниця. Але це не початкові стадії, бо колись я приділяв серію медалей загальноукраїнського значення. Єлизавета Галочка Головичівна, Петро Могила, розумієте, Либідь. А зараз оці, власне, медальєрне мистецтво, рельєфне мене дуже цікавить. І я хотів би продовжити, аби тільки час був. Чи хтось досліджує, як в інших народів різьба, скандинави? Ну, є навколишніх народів, які займаються різьбленням. Це і польська різьба по дереві багато. Це і, ну, білоруська різьба, правда, в тих районах, де переважно католицька, бо православна не дуже толерувала розвиток об'ємного різьблення. Так, цілком можливо, що за винятком іконостасу. Так само і вікінги. Це питання окремо вчати, але я думаю, що норвежський стиль, він більш такий упрощений, лапідарний більш, скажімо, по мистецтвознавчу. А в Україні, в слов'янських народів, він більш такий деталізований, місцями прагне наслідувати академічну скульптуру. А взагалі бути митцем – це зовсім не обов'язково мати освіту. Чи художником, чи поетом, чи Шевченко мав філологічну освіту, не мав, розумієте? Так само головне – бути творцем. Основне – це творче прагнення, бажання працювати. На мою думку. Є ще поняття дару, не так. Кожному він є даний, але, мабуть, такий потяг до мистецтва і бажання наслідувати творця і створювати свої речі. Це і є така дана можливість людині наблизитися трішечки до іншого світу і мати шанс. Коли ти твориш прекрасне і передаєш його іншим. Справа в тому, що я наведу навіть приклад у своїй родині. Мій батько мав освіту скульптора, а його брат Іван не мав освіту художню. Але його різьблення, навіть фігуративна пластика, високомайстерня. Ну, може, там батько трохи в академічній освіті. Бо дідусь Павло різьбив більш такі рослинні мотиви, тарілки, палиці. А тата, брат Іван, який не мав художньої освіти, так само і на виставках є, в музеях, в лаврі. Мистецтвом повинен займатися хто хоче. Головне – бажання і прагнення. І вміння бачити. І, можливо, не зразу щось прийде. Щось може прийти з часом. Буває так, що зразу, але не завжди. Одразу раніше. Дякую, пане Романе. Нагадую, що у студії Львівського радіо гість пан Роман Одрихівський, член традиційної родини різьбярів у Львові, традиційної вже в тому, що тяглість поколінь сягає дідів і прадідів. І дякую вам за такі чудові гостини, за таку розповідь. І наснаги вам, успіху.
успіху і будемо слідкувати за вашими новими науковими дослідженнями, вашими книгами. І якщо будуть виставки, то теж кличте. Дякую, дякую. На все добре. Нагадую, що з вами була програма «Зустріч на князя Романа», Львівське радіо, автор і ведуча Наталка Криничанка. Дякую вам. Під облачком я вір похилений, сидить на ним пташок примилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любови нич добре не биват. Же з любови, же з любови нич добре не бивать. Мила моя, ти Богу соєдна, любив я тя не рік, а не два. Сим їм дала зілляся напити, не мож мила ніяк. Ворожка давно ворожила, Женя стурить дівка чорнобрива, Же не буду видів за ньом світа, аж пролинуть мої млади. Може, дяблом підшептана, хоч би з нехтів тому сиш любити, хоч би з нехтів продовж терпіти, хоч би з нехтів, хоч би з нехтів продовж терпіти. Шком я вір зеленіє, посмотр мила, як тот вітер віє, може вирве його з коріннями, мила моя, що то.